У Чернівцях запрацювала відеомоніторингова система безпеки дорожнього руху. Це результат реалізації проекту «Інформаційна система безпеки дорожнього руху», впроваджений в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна – Республіка Молдова 2007-2013» і передбачає впровадження комплексу заходів, спрямованих на покращення дорожньої інфраструктури, наближення її до стандартів Євросоюзу. Це проект, який значно підвищить безпеку проживання, перебування чернівчан в місті. Проектом передбачено встановлення 30 відеокамер на самих жвавих перехрестях міста, на центральних площах. Це тільки перший крок, який нам профінансували, скажімо так, наші європейські партнери, але ми опрацьовуємо включення, скажімо так, більшої кількості камер відеоспостереження в систему «Безпечне місто». Камери встановили в місцях масового скупчення людей та у віддалених куточках міста. Відеомоніторингова система включає відеосервер та сервер обробки даних. Відомо, що відеоспостереження встановили на перехрестях Комарова – Головної, проспект Незалежності – Небесної Сотні, Руської – Вониченка та інших. Партнерами проекту в Чернівцях є Чернівецька міська рада та Чернівецька обласна громадська організація «Буковинська агенція регіонального розвитку». Кошти на проект – сума гранту, отримано Чернівецькою міською радою від ЄС та становить 50 800 євро. Сума власного внеску міста – 5 800 євро. За даними ДАІ, основними видами ДТП в місті є зіткнення та наїзд на пішохода. На думку водіїв, найпоширенішими причинами аварій на дорогах є вживання алкоголю, неуважність та недосвідченість водіїв, а також недотримання обмеження швидкості. На початку реалізації проекту ми концентрували увагу на тому, щоб дослідити взагалі стан дорожньої інфраструктури, яка є в Чернівцях, і стан з безпекою на дорогах. Ми опитали близько 150 водіїв, більша частина були опитані вживу, близько 40 осіб були опитані через мережу інтернет. І виявилося, що 89 з опитаних водіїв вважають себе дисциплінованими. Але при цьому на запитання, як часто вони порушують правила дорожнього руху, лише 24% казали, що вони правила не порушують. Звичайно, ми запитали водіїв, що, на їхню думку, дозволяє порушувати правила дорожнього руху. І 71% водіїв відповіли, що невідповідна поганий стан доріг – це є підстава, законна, так, підстава для того, щоб порушувати правила дорожнього руху. 25% водіїв згадали про неадекватну регуляцію. Міський голова переконаний, встановлення системи відеоспостереження дозволить покращити ситуацію у сфері безпеки дорожнього руху. Дана система фіксує номер автомобіля і записує його у базу даних. Окрім цього, запам'ятовує обличчя водіїв. На досягнутому міська рада зупинятись не збирається. Олексій Каспрук обумовлює з менеджером проекту запровадження щодо фотофіксації та облаштування велосипедної структури у Чернівцях. Тож, за словами міського голови, для чернівецьких правопорушників настав чорний день. Валентина Данилюк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.